Я до Києва у мене. Зважте, до Києва у мене, не до Кія, не гуменна, а до Києва у мене. І коли до неї зверталися, до Києва у мене, вона не заперечила. 4 листи одержали від неї. Ну, так саме ми писали. Знаєте, я поспішав. 91 рік жінці. Я поспішав до Києва Кузьміна. Надішліть нам, дайте нам щось. Ми про вас нічого не знаємо. І ось вона в першому листі пише. Трохи про себе. Живу я скромненько. У новобудові на 15-му поверсі, в однокімнатному мешканні. Маю американську пенсію, яка ото допомагала мені повидавати ті книжки. І ніхто мені не наказував, що я хочу писати та друкувати. Ніхто не вимагав, що і як написати. Себто якоїсь ідеології. І тут же ще в одному листі, ось вона в другому вже, наступному, вона пише, це ж я, попавши до Америки, мусила видавати свої праці своїм коштом і з навантаженням усього видавничого процесу. Та я не мала іншого виходу. Ще й те добре, що ніхто тут не забороняє, не перешкоджає. Не забороняє і не турбується, що ти там написала, а скільки всяких прикрощів довелося перетерпіти. Я не нарікала і не нарікаю, бо я робила те, що хотіла, а не виконувала чиїсь накази. Виконувала своє власне хотіння, і це моя моральна оплата. Про матеріальну нема що й говорити. Тут би хоч би вилізти з оплати. Ну і ось і коли і в першому ж листі вона нам, бо я ж її написав, попросив свої книги, і вона надіслала нам своїх 12, перших 12 книг. Решта книг вже потім після її смерті вже надіслали нам з Української вільної академії наук, якої я також листувався. І відразу, що ми змогли, ми ж поспішали, Дар Евдотеї. Дар Евдотеї, а то біографічна повість. Це нам, як жашківчанам, найближче, в тому, що вона розповідає, а що робилося. Вона про себе розповідає. Ось, дивіться, вона дещо надіслала своїх. Ось тут у нас експозиція. Ну, до Києва у мене, я скажу, як особистості, присвячена найбільша площа. Ну, тому що якось так, ну, коли ми про Демуцького говоримо, про Данила Демуцького, Самуеля Крамера, це теж такі відомі, суспільно відомі постаті, от, або Леонід Білецький, от також, от літератор, письменник, філолог. І ось вона надсилає свої фотографії. Ось до Києва у мене, де вона? Ага, ось у трирічному віці, так, їй 3 роки. Ось і вона і з мамою. Так? Ось і також Сергій Пилипенко, батько, який увів її в літературу, який і сам постраждав, так, як вона пише. І цікава історія із цією фотографією. Ця фотографія, хлопець з гітарою, потрапила до музею ще задовго до знайомства з Києва у мене. Коли чоловік дає цю фотографію, на звороті написано «Гуменний Микола Кузьмович, комсомолець, якого вбили куркулі». І коли прочитавши далі в дотеї про те, що її брата Миколу цигани вбили, за те, що коли він їздив в Кривчунку як фінагент по роботі, так, я зрозумів, що це той самий комсомолець. І я надіслав цю фотографію до Києва. У мене і вона подякувала і сказала, що в мене такої фотографії немає. Виявилося так, що коли його, ну, я думаю, ви знаєте, далі в дітей вона розповідає про те, що хотіли його поховати по-комсомольському. Значить, мати відмовилася, от, ми будемо його ховати. Тобто ніякий він не комсомолець, і ніякий він і навіть не гуменюк, там було написано гуменюк, так, гуменний. Ось така історія з цими фотографіями. Ну і далі вона пише про те, що я живу в однокімнатному мешканні на 15-му поверсі. І ось вона надіслала цю фотографію також, де вона в цій американській квартирі. І ми звернули увагу на це рядно, на ці килимки. І потім про ті килимки мальованки, як вона пише, так? От. І коли вона вже, ну вже після її смерті, от,
нам надіслали один із цих килимків. Ось подивіться, люди, демонструємо. Оце той килимок, який був, який вона власноручно. Ну, розумієте, жінка, яка жила своїм таким аскетичним способом життя. Вона не була вимоглива до якихось зручностей, аби тільки гроші були на видавництво своїх книг. І коли в одному листі, в одному своєму листі вона пише до Анатолія Погрібного, от знаєте, а також дякую за позитивний, суцільно-доброзичливий підхід до мови існування якого літератора. Признаюся, що це мене піднесло на сьоме небо радости. Дістати таке визнання після віків наполегливих змагань за літературне ім'я з опертям лишень на читача, бо тільки завдяки читачам змогла я здійснити тяжкий хрест самовидання. Це з зимової хурделиці опинитися в гарячій купелі. Дуже і дуже тішить мене, що ви так беззастережно обіцяєте сприяти ознайомленню високого читача в Україні з моєю творчістю. Як ви помітили, я зробив наголос на обіцяєте. Так, тому що в наступних листах вона пише. Ну, а що, як бачите, я готова співпрацювати, скільки з Дужею. Дуже приємно вразив мене ваш конкретний підхід, а то тільки й чую досі. Вже скоро вся Україна вас читатиме. А що і як? Щось не видно. Ви знаєте, ці всі видання, це американські видання. Одна тільки, ось дарем, ця «Благослови мати», українська вже пізніше. Ну, пізніше і були видані, там «Хрещатий дяк», потім «Діти Чумацького шляху», але в нас їх немає, ну, задовольняємося оцими виданнями. Ну і ще багато особистих речей її. От ми маємо ту, що в вітринці, це її особисті речі. Це вже нам передав правнучатий племінник Віталій Безносюк, Віталій Євгенович Безносюк. Ота вазочка, оті вазочки дві, які вона була в Туркестані. Так, оці цукерниці. Інші посудини, оці вилочки, оці, ну це вже із Жашкова дещо, так? Дещо з Києва, дещо з Жашкова. Були навіть меблі у Білгород-Дністровській, як Віталій Безносюк писав, що можете забрати, можете приїхати в Білгород-Дністровський, взяти особисті речі, ці меблі. Ну, але ж то для нашого музею то було занадто витратно, і ми не могли такого зробити. Ну що? Що ми дізналися? Наприклад, я, наприклад, дізнався про те, що до Києва в мене, коли, бачите, обіцянки, обіцянки, вже вся Україна вас буде читати, а це в 90-му році. А коли, наприклад, «Благослови мати» чи, якісь, чи ще якісь твори, наш читач голодний на твори до Києва в мене. Він не може їх прочитати, він не може про неї щось дізнатися. І ви знаєте, коли я почув сьогодні по радіо про цю про конференцію, так, от, я був, не тільки я був задоволений, я, ви знаєте, я почув про, від однієї людини, яка так скептично, сьогодні буквально, яка так скептично, ну, дещо так, я б не сказав, зневажливо, скептично, ну, до Києва у мене, ну, що воно там... Ага, а тут міжнародна конференція, а тут ще й по радіо про неї розказує. Ага, значить, вона щось таке варта, вона, значить, заслуговує. Тобто, що говорить про це? Про те, що про неї треба більше доносити до нашого українця. Про те, хто така до Києва мене. А нас в Жашкові що? От коли пан Владислав розказав цей приклад, я вперше почув про те, що таксист сказав, що це вона фашистська колаборантка. А ви знаєте, а в Жашкові? Коли про до Києва в мене, ну, я відразу написав статтю тут в нашу районку, от, про те, що вже жашківчани дізналися, що в нас така письменниця, землячка є, от талановита. Але куркульський агент пролетарської літератури. Глитай, оце саме більше. Оце що-то негативне сказати про людину,
Оце як задоволення підхоплюється. І навіть я тоді вже, коли в дискусіях, в суперечках, казав, ну слухайте, ну ви ж розумієте, що таке. От давайте про будь-яку людину. Ну на кого про вас кажуть. В одному кінці жашко сказати хорошу якусь, а в другому кінці жашко щось погане сказати. Яка чутка швидше розійдеться? Захоплення, і всі одностайно сказали, звичайно, погано. Тому що, кажу, а як можна говорити про людину, яку не знає щось? І от, до Києгуменна танцювала з німцями в Жашкові. Приїздила в Жашкові. А, і ще, знаєте, ще сьогодні скажу, от журналістка, яка сьогодні вела радіопередачу, повідомив про цю конференцію, вона сказала, реагує на цей, про те, що до Києгуменна фашистська колаборантка, що тут жінки в Жашку, ніби сказали, оце тільки, хай вона попробує. І що вона сказала, видала таку фразу, на жаль, до Києгуменна так і не змогла приїхати в Жашку. Чекайте, а вона й не збиралася приїжджати сюди в Жашку. Так видається, ніби це дійсний факт був такий, от, що вона збиралася приїхати. Куди вона могла приїхати сюди в Жашків? До кого? Хату у них забрали. Батько відразу втік у Київ, мати втікла, пішла пішки до дочки в Умань. Ну, у всякому разі, коли оця, я ще зупинився на цій, що танцювала з німцями, жінка жашківська, по нашому місцевому телебаченню дає таке інтерв'ю, що я бачила, як до Києва мене танцювала. Я питаю, я зустрічаюся з нею, запросив, кажу, а як ви знаєте, що то була? Каже, ну я стояла так мала, мені було десь років 10 чи 11, от я стояла і бачила, що вона, а як ви знаєте, що то до Києва мене? А я її впізнала по тій меморальній дошці, яка була на будинку культури. А та фотографія, ну там, де на вас, у вас на заставці була. Так. Оце. Ось така, так. Тобто, і вона каже, я її впізнала. Ви почекаєте. Та тут їй десь 25 років чи скільки, а тут там 40 вже було. Кажу, як ви могли впізнати? Вона замовкла. Тобто вплив оцих цих комуністів, а знаєте, вплив комуністів, тому що вони написали, в нас був такий двічі герой соціалістичної праці Парубок. Так, Омелян Парубок. І голова ветеранів написали лист до Служби безпеки України про те, щоб вони дали відповідь про співпрацю до Київменної з німцями. Це були свідки. Це було, ну... Це до розвалу Совєтського Союзу? До розвалу Совєтського Союзу чи після? Ні, після. 90-х років, так? 90-х. Так, десь 90, не знаю, 97-й, 98-й, десь так. Служба безпеки відповіла негативно, що ніяких матеріалів про співпрацю до Києва мене. Але все одно на цьому не ніякого виправдання, що це ж... Ми помилилися, чи як там? Ні, все одно. А чому вони писали такого листа? Чому їм це було потрібно? Ми, щоб знову споплюжити ім'я до Києва. А скажіть, будь ласка, Дзьонгоркве, там, де Будда, вона з Буддою, це хто намалював? Хто це за художник? Ну, я не знаю. Осип Зінкевич казав, що це Іван Багряний. Але я тебе висунув оцю достовірність цього. Іван Багряний, ми точно можемо сказати, малюнок 44. Так, я знаю, що це. Але, бачите, от тут, наприклад, ми фільм приготували, і там саме Осип Зінкевич, коли в Києві була конференція до сторіччя до Київменни, то він сказав, що є два портрети Івана Багряну. Один з них він передає Жашківському історичному музею. Ось так було сказано. Звичайно, якщо подивитися на стиль роботи художника, то трохи, так сказати, письмо, так почерк піддається, але я не можу сказати, чи... Тобто, оце робота, авторська робота якогось художника. Ну, чи це Івана Багрянова, не буду стверджувати. От стверджую, що тільки ось цей портрет Івана Багрянова.
А чи це також його не можу сказати? Але ми теж горді тим, що ми маємо такий портрет до Києва. Ніжний чоловік, і все ж таки вони схожі. От по стилистиці от вони трохи різні, але от по анатомічній деталізації все ж таки вони схожі. От, якщо брати верхні, це от стиль того часу, от не дуже такий яскравий був тоді притаманний. От, і тому в такому от зараз колориті, от він, ми його бачимо. Стосовно Буди, оце запитання, що характерно от її. От, чому цей Будда був там намальований? Можливо, це пов'язано із твором «Минуле пливе прийдешнє», де вона асоціює, наприклад, Трипілля і єгипетські оки, і піраміди, і це все. Так? Можливо, так. Можливо. Можливо, це так. Ну, ми, наприклад, коли ми Жашківський читаємо «Дари Дотеї», так, вона дуже цікаві епізоди, що робилося під час Першої світової війни, під час революції, що робилося довкола Жашкова, які тут були. Вона називає тож і Петра Товстолужського, комуністичного цього керманича. Так. От потім про цього ж Порфира Демуцького ми то чули, оце ж наш. Як наш Янишівський він, так? От, але в Охматові він, ось ми показуємо в Охматові, де жив Порфир Демуцький із своєю родиною в будиночку, так? Де він створив цей Охматівський селянський хор, який славився на всю Київську губернію, не тільки на Київську губернію. Вони виступали, коли Микола Віталійович Лисенко приїхав послухати Охматівський цей хор. От він схвально дуже дав високу оцінку йому, запропонував виступати в Києві. Вони в 1901 році виступили в Києві, потім в 1904 році в Одесі ще виступили цей селянський хор. Селянський хор, який в цих чумарках селянській одежі виступали, як гарно вони співали. От, і от до Києвгуменна пише в «Дарі Дотеї», як Данил Порфир Демуцький в Жашківському базарі, на Жашківському, слухав вірників от, і записував їхні мелодії. Так, стояв. Але коли хтось казав щось до вірника, штовхав його, що пан він слухає, а вони ці боялися тих, тому що вони співали про важке життя, от так, тобто, і про панів, все, тобто вони це боялися, замовкали, тоді Порфир Демуцький на поросі якось такі знаки, знаєте, нотні записи були раніше не ті, що зараз, а були і інші, якісь цифрові записи були. Тобто він своїм письмом нотним записував ці пісні. Ну і в нас про Порфира Демуцького, про Данила Демуцького, тобто оце ми дізнаємося такі факти. Потім іще те, що вона розповідає про окремі села. Те, що діти чумацького шляху, то художній твір. А от Дар'я Дотеї – це такий документальний. Ну і що, наприклад, найбільше мене як історика захоплює ось про Трипілля. Минуле пливе прийде, велике себе. І, до речі, коли до Київгуменну, ось вона і навіть і зазначає в своєму листі до Анатолія Погрібного, ну, а щодо видання книжок, то всі кажуть, діти чумацького шляху, я сказала, велика цебе, тільки конче з ілюстраціями. Тобто вона віддає перевагу ось розкриттю теми Трипілля. І коли «Минуле пливе в прийдешнє» у цьому творі вона показує ті весільні обряди. Ви знаєте, коли я прочитав, що вона записала пісню, весільну пісню, із Жашкова взяла. Я пригадав, що в мене, бо я записував цих жінок весільні обряди, от, і одні старенькі бабусі співали. Я побачив та сама пісня, яка записана в мене на відеокасеті, от, і подана до Київгуменної. От, і ми тут проводили також про Трипілля, про Дотівгумену, проводили, я вмикаю цю запис, і ці жіночки співають слово в слово ту пісню, яку подала Дотівгумена у своєму творі. Ну що, нас цікавить
нас цікавить, ну, нас багато цікавить, нас багато чого цікавить, багато чого невідомого. Наприклад, я не знаю, коли вона передавала Анатолію Погрібному твір «Сув'язь віків», повість, так. Я не знаю, чи вона надрукована була. Де вона передавала Миколі Жулинському там «Оземле», так, теж твір, теж рукопис передавала. Через Леоніда Череватенка, Леоніда Васильовича Череватенка передавала «Данапріс», теж невідомо. Тобто багато чого невідомо, те, що з її творів. У нас тут всього 18 книг, так, а відомо те, що вона більше написала. І багато, ну, те, що в нас не надруковано, це зрозуміло, але ж там у Сполучених Штатах вони видрукували. Так? Ну, якісь видрукувані, якісь ні. Можливо, десь у журналі «Дніпро» щось друкувалося. Знаєш, що щось друкувалося не про неї, звичайно, в журналі «Україна». Ну, коли минуле пливе в прийдешнє, вона написала, то що Григорій Костюк як відреагував? Каже, що ось до Києвгуменна витримала двобій із партією. А чи витримає вона цей двобій із наукою? Витримала, тому що Петро Толочко, коли відзначали сторіччя, проводили теж таку конференцію «Сторіччя трипільської культури», так, то Петро Толочко їй зробив її запрошення, на, щоб вона приїхала і брала, взяла участь у цій конференції. І ось до Києвгуменна дає відповідь. Ну, це було в 93-му році, так, в 1993 році. Вона пише: «Я не є професіонал-археолог, ані не маю жодних наукових ступнів. Я вважаю себе аматором, що все життя безвідмовно зацікавлена трипільською культурою на Україні, бо вбачаю в українському побуті і етнографії вірування і звичай великий зв'язок із тим, чиї протоміста тепер відкрила і досліджує археологія». Ну що в Жашкові, родоків у мене, знаєте? Дуже довго добивалися ми, щоб коли проходила оця кампанія перейменування вулиць, так, декомунізація, от, до Києвгуменну відкинули. Немає вулиці. Немає в нас вулиці до Києвгуменну. В нас є вулиці Кленова, Дубова, Ясенова, Ягідна. Оце дубові вулиці. От. Кинути в безпам'ять, тому що до мене, як до історика, звернулася, міська рада звернулася. Які ваші пропозиції щодо внесення, значить, цих комуністичних назв, от, імені там Сідова, імені там ще інших там. Постишева, навіть в одному селі в нас була довгий час вулиця Постишева. Я подав пропозиції, багато імен, так, які заслуговують на те, щоб вони були у пам'яті, щоб ми знали, хто ми, якого роду, якого племені, так як до Києвгуменна добивається цього. Де наш корінь, хто ми такі? Ні, жодного імені нікого, ні до Києвгуменна, ні. Ну, в Києві вже є вулиця. Ну, так, я чув, що є і дуже... А що вам відповіли? Чому? А чому вони сказали? Чому? А ніяких відповідей немає. Ну, так, громада. Якось, може, через пресу якось кампанію? Та ні, ви знаєте, я в пресі друкував ці подання, от, аргументував, що ота людина, все, я, наприклад, писав, що чому дати вулицю назву цієї людини, чим вона заслуговує на те, що згідно навіть закону, згідно закону про те, що ім'я людини надати отам назві вулиці чи якомусь ще, чи будинку. До речі, в нас меморіальна дошка на будинку культури, адже ця вулиця тут проживала до Києвгуменна.
Так? І те, що вона описує далі в дітей, де вона ходила, якими вуличками. От, до речі, пам'ятаєте, якщо знаєте, де вона про пагорб каже, як гречику гупає там, от, тобто якесь було там, то якраз там живе моя дочка, от, і я дуже часто ходжу, тобто слідами до Києва. Це не трояни ви маєте на увазі? Ні, не трояни. Ні, трояни це в нас як дорозі на Умань, оці бакаї отакі, от, так, то це трояни казали. Отак. А то вона писала, що вона ходила на набережну, там, де вона жила, до баби, до тітки Мокрини, там, отак, то там на тому місці отаке місце є, що гупає, як глечиком каже, що такий звук, тобто якесь було якесь місце, де здійснювали якийсь там обряд чи що-небудь, тобто, ну, невідомо що. Але оці, ця місцевість, де вона ходить, де вона отут, тобто оця вулиця, де ми зараз знаходимося, наш музей і далі, от, то на будинку культури в 2000 році встановили меморіальну дошку з написом «Тут, на цій вулиці, жила Докія письменниця, Докія Гумера». Потім добивалися дуже довго надати найменування бібліотеці імені Докія Гумера. Ну, щось відкидали, то казали, знаєте, тобто ці ще партійні номенклатурщики, вони ще були при владі, ще в них своя думка була, завжди в них оце, як чергова така фраза, не на часі, от так, не на часі, не на часі. Я вже хотів запропонувати, що краще добиватися, щоб музею дали, все-таки вона ближче до історії, о, щоб музею дали ім'я до Києва у мене. Тоді був би, я б добився, щоб була назва Жашківський історичний музей імені до Києва у мене. Ні, все-таки меморіальну дошку поставили на бібліотеці, але назву не змінили. Меморіальна дошка зараз є на бібліотеці, але назва, що це бібліотека імені Дуки Ювеної, немає. Тобто, бачите, оце в певній мірі невігластво, в певній мірі якесь несприйняття. І, мабуть, ще зацементовано оце ворожий Глитай, от, оцей Куркульська, от, оце воно і передається. От. Я вам можу дошку зробити. Питаючи їх, записано. Ну, дошку. Дошку можна, але що? Вже дошка на бібліотеці є. От я вже не буду. А так було бажання, щоб... Що хочу? Хочу завершити тими словами, як до Києва у мене написали. Ви знаєте, що всі свої гроші, всю свою пенсію вона витрачала на видання своїх книг. Вона сказала, і чого людина народжується голою і вмирає голою. І чого тільки не робиться в ім'я її величності істини слова. А я її віддана слуга. Можна? Так, так. Мене звати Вадим Василенко, я в інституті літератури працюю. Я слухав вас дуже приємно. Про фотографії, питання дуже конкретно. Це те все, що тут є, це те, що прислала вам до Києва мене, чи є ще щось, що ви тримаєте в архіві? Ну, деякі є. Автентичні фотографії. Тому що, на жаль, дуже мало в нас саме її фотографічне зображення. Частина її фотографій зберігається в музеї літератури. На жаль, вони не дають туди доступу. Наприклад, я не зміг туди потрапити, не зміг скористатися цими фондами, тому є просто брак. Музей літератури вам ви не можете. Маєте доступу до державного? Не маю доступу. Мені сказали, що поки йде війна, ага. Наука не на часі. Немає чого їх турбувати. Значить, ніякого доступу немає. Я просто не зміг цифрувати ті фотографії, щоб їх використати для публікації. Розумієте? Тому, але в них там і щоденники, правильно? В них є частина щоденників і частина спогадів. Які теж не на часі, тобто це все закрите. Так, абсолютно. Тому питання саме тому, що ми маємо в якомусь такому медійному публічному просторі дуже мало її фотографій. Mm-hmm. І добре було б їх відсканувати і, так мовити, ну, поширити в Фейсбуці. Mm-hmm. Люди могли вільно ними користуватися, публікувати їх всі, кому треба. Так, так. І популяризувати музей так. Таким чином теж, правильно? Ну, звичайно, вказується місце збереження, Жашківський музей і, так би мовити,
А ще я не знаю. Ну, мабуть, вам відомо про те, що до Києгумена, оце дар Евдотеї, так вона ж планувала видати у самих томах. Так? Ні, він є написаний в багатьох томах. Є томи подальші. Є Європа, є Америка. Тобто є подальші томи, вони лежать, вони не видані. Я думаю, що це пані Світлана. Що вона підтверджує, рукописи ви маєте на увазі? Так, ці томи написані, вони лежать. Ви читайте, доступ не можна. Ну, я не знаю, але ось вона подала свої плани, що вона мала, наприклад, в третьому томі долю здоганяти гей, в четвертому тому хапайся за вітер, п'ятий том наїжачений світ, шостий том я мушу, сьомий том добра богиня вода. І тут такі розділи: добра богиня вода, чорторіки та й о. Програма виконана. Це цікаво. Якщо це є, ну я не знаю, то це якось трохи не по-людськи не видавати такі твори до Київмена. Дякую, дуже гарна, дуже корисна. Ми, по-перше, як учасники конференції, неймовірно вдячні вам за гостинність. Ми дуже зворушені і вражені вашим заглибленням, зануренням в цю важливу тему. І відчуваєте, що у вас не лише професійний обов'язок, але це серце ваше говорить. Тому дозвольте від імені нашої конференції дуже подякувати вам і побажати розвитку музею, щоб все-таки тут з'явилась і вулиця Гуменної. І крім того, щоб творчість її була добре відома, ну і звісно, щоб ваш все-таки музей процвітав і в нашій Україні перемогла. Дякуємо вам. Спасибі, ще раз подякую за конференцію. Це чудова конференція, і вона дуже корисна, яка дає, підносить престиж нашої землячки, ну, української письменниці до Києва. Thank you.